Слава Ісусу Христу, дорогі наші глядачі! Мене звати Іван Вихор, і в ефірі живе інтерв'ю на живому телебаченні. Не так давно, а саме з 2 по 12 липня, вперше в історії у Марійському духовному центрі «Зарваниця» відбувся синод єпископів Української греко-католицької церкви. Головною темою цього синоду, яка була обрана ще минулоріч, стала євангелізація у контексті війни. Відповідальним за приготування цієї теми був призначений владика Йосафат Мощич, єпископ Чернівецької єпархії, а також голова патріаршої комісії у справах євангелізації. Саме тому сьогодні ми раді вітати його у нашій студії і спілкуватися із ним про те, що таке євангелізація, чому вона настільки важлива у цьому контексті російської війни проти України, а також яким чином кожен із нас може піклуватися про діло євангелізації. Вітаємо вас, владико. Вітаю, слава Ісусу Христу. Слава навіки. Радий, що маю можливість з вами поспілкуватися. Насамперед, мабуть, варто визначити поняття, що саме означає євангелізація, що означає євангелізувати сьогодні. Взагалі, євангелізувати належить до природи ідентичності церкви. Основна місія – це євангелізувати. Євангелізувати, я би так сказав, це означає познайомити когось з особою Ісуса Христа. Тобто його уприсутнити, представити його. І померлого, воскреслого, прославленого. І все це, що Ісус зробив заради нас, заради нашого спасіння, щоб подарувати нам безкорисливо життя вічне. Можемо сказати, що ми розказуємо, що Бог зробив для нас в минулому, але також і сьогодні. Що Бог сьогодні робить для нас? Тому євангелізувати означає свідчити про дію, про Божу любов в нашому житті. Як Бог нас любить, як ми переживаємо це, як ми досвідчуємо Його любов. Не тільки на рівні інтелектуального знання, також, а на рівні досвіду, на рівні волі. Так, як Бог сьогодні піклується про нас, як ми живемо з Господом на щодень. Тому це є мега-місія, яку Ісус доручає своїм апостолам. І Діяння 20:20 пише, що апостоли йшли і звіщали чи проповідували особу Ісуса Христа, керигму ми кажемо, добру новину, першу благовість, перша звістка, благовість, таке гарне українське слово є. І відтак навчали дідахо, дідаски, тобто катехізували. Тут вже навчали правд віри, вже пояснювали, аргументували. Натомість в першому випадку апостоли тільки свідчили, каже, ми бачили, ми виділи, наші руки доторкалися до того Ісуса, його розіп'яли, але він воскрес, був прославлений, засів по правиці Отця. І все це, щоб ми мали спасіння, життя вічне, це Бог зробив для нас. Тому ми тут просто благовістимо, благовість, добру новину, що Ісус дарує спасіння кожному. Але питання є до нас, чи ми віруємо, чи ні, приймає свобідна воля наша, чи не приймає. І відтак, якщо приймає, так, вже тоді йдуть і діла віри. Це щось зобов'язує до чогось, виконувати діла віри, і то з любові, так, як заповідав Ісус Христос. Тому є різниця. Велика різниця є між катехізацією і євангелізацією. Бо зазвичай ми маємо спокусу думати, що всі, хто прийшов до нас до церкви, переступив поріг спільноти, парафії, храму, вони вже євангелізовані, вони вже познайомлені з особою Ісуса Христа. Їм хтось передав дар віри. Мама, бабуся, тато чи хтось інший. Так? І це так було 100 років тому. А сьогодні, на жаль, суспільство змінилося. І діти, парафіяни, молодь, яка приходить до нашого храму, вони не знають особи Ісуса Христа. Для них Ісус просто як історична особа з минулого, а до минулих немає ніяких питань. Так? І тут є велика оця відмінність. Ще раз уприсутнити, представити через наше особисте свідчення, через приклад, через слово, як я особисто досвідчую, переживаю. Як Божу любов, яка виявляється на мене, так? Як Бог діє на сьогодні, на щодень у мене. І це кидає виклик виявленню людини. А я теж можу, хочу досвідчити, я теж хочу мати досвід. Дайте мені це, а чому я не досвідчую? І це кидає виклик. І акт свобідної волі приймає або не приймає, так? Це як перший тайм в футболі, так? А вже другий тайм. Це вже йде катехізація, навчання правд віри, стосується більше нашого розуму, інтелекту. Знаємо, що результат здобувається в другому таймі практично, так? Але перший тайм мусить бути. Тому на апостолів спочатку когось забракло, чи хтось загинув мученською смертю, так? Кого вибирали?
каже, той, хто був свідок. Він реально бачив життя Ісуса Христа, Його смерть, Воскресіння, Його прославлення. Тобто свідки вибирали. Хоч ми кажемо, в народі свідки довго не живуть, так? Але інакшого вибору не було. Він мусив засвідчити, мусив дати свідоцтво. І це і оце євангелізувати. Активне дієслово, дати свідчення не скільки навіть про Ісуса Христа, а Ісуса Христа, який живе в нас, який ми з ним маємо стосунок. Ми маємо з ним стосунок чи ні? Ми маємо якийсь діалог, розмову. Як ми цей стосунок переживаємо? Тому що віра зроджується зі слухання Слова Божого. Послання до Римлян 10:17. Ми слухаємо Слово Боже, акт свобідної волі нас або приймає, або ні. І тут тайна, таємниця людського серця. Прийняти це слово, увірувати чи ні? Чи відкинути? От так і люди поділяються і розрізняються. Приймають чи не приймають? Вірять чи не вірять? Це дуже важливо, щоб церква наша наново відкрила благовість доброї новини, ми кажемо, керигми, навіть час війни. Здається, це неможливо. І апостоли теж казали, це неможливо. Але вони пішли і змінили світ. Через проповідь Ісуса Христа. Сила Євангелія Ісуса Христа, сила Його прощення, милосердя і благодаті є наскільки сильною, що вона здатна захопити людське серце, відтак його перемінити, преобразити, і відтак дати силу жити тим новим життям, подарованим. І Царство Боже воно не десь там колись почнеться, воно реально тут. Воно має тут початися. Якщо воно тут не починається, ми не увійдемо в життя вічне. Справді, мабуть, легко говорити про апостолів, які справді були цими наочними свідками діяльності Ісуса Христа. Апостол Іван пише про те, що він дотикався до Ісуса Христа. Натомість багато сьогодні людей може сказати, а як нам побачити Ісуса Христа? А в цьому, мабуть, і полягає оце ядро нашого свідчення, оця відмінність Ісуса Христа між іншими історичними постатями. Адже історичні постаті на нас впливають лише через наслідки своєї діяльності. Натомість Ісус Христос безпосередньо впливає на нас. Чи так це є насправді? Так, насправді, але найсильніше впливає Його Слово. Коли, наприклад, я особисто перший раз почув керигму на реколекціях, і так відкрився те письмо, і там кажу, що Бог тебе любить, піклується твій батько. Я кажу, ну добре, так священник має говорити. Каже, ні, то не я кажу, давайте відкриємо те письмо. І там Ісая 49. Каже, хіба забуде молодиця своє немовля, навіть якби вона забула. Я тебе не забуду, я записав тебе в себе на долонях. Я так читаю, вау, яка велика долоня має бути в Бога, щоб все ім'я наше записане всіх людей, Бога на долонях. Потім другу цитату, третю. І оце Слово Боже має таку силу, тайну, утаєну, що воно не скільки я його читаю, а воно мене читає, це Слово, мене читає і здатно відновити, преобразити мене. Здатно дати мені той досвід, щоб я пережив досвід, пережив особисто досвід, що Бог мене любить. Є моїм батьком, про мене піклується тут і сьогодні, мене провадить, мене веде. І це здатно перемінити мене особисто, і так само здатно і інших перемінити. Тому не тільки на рівні інтелектуальному, що ми приймаємо це як правду, то є так, а також на рівні волі. Тобто увірувати в це слово, довіритися тому слову, що воно нас провадить. Так як дитина там десь бавиться, стрибає, і останній момент тато чи мама ловить, ну останню секунду практично ловить ту дитину. Дитина така довірчива, довіра, що він мусить зловити. Я з таким довір'ям. І таке от має бути довір'я наше от до того слова, яке ми прочитали. І якщо ми так з таким, наша воля прилягає до того слова, приймає, все, воно здатно. Тут як щеплення відбувається, воно здатно перемінити наш розум і серце. Так? Тоді відбувається якесь оновлення, навернення. Що сталося з тою дитиною, з тою людиною? Дивіться, він змінився, вона змінилася. Що сталося? Ця особа, свобідна її воля, актом свобідної волі, в тайні серця прийняло це слово, довірилося цьому слову. І все. І тут є тайна сила цього слова перемінювати, преображувати. Це слово стається тілом в нас, воно виплочується. Виплочується в нас, розумієш? Воно перемінює, преображує нас. І це є досвід. І тому розказувати досвід свій, свідчення своє розказувати. І це захоплює людей, тому що це не підробка. Ти не можеш заперечити чийсь досвід, бо то мій досвід. Так? І ти не можеш, і розумієш, що чому та людина щось пережила, а я не пережив. А я думаю, що досвід кожен може мати. Коли буде читати Слово Боже, коли буде слухати Слово Боже, так? Слухати навіть ті тексти Євангелія, проповіді, апостола, які ми ходимо на літургію щоденно чи навіть в неділю. Навіть хоча б в неділю. Якщо ми уважно слухаємо це слово,
апостола Євангелія, науку, яку священник говорить, воно здатно нас відновлювати, переображувати, перемінювати. Тому євангелізація мусить бути зі Словом Божим. Це єдина мережа, сіть, яку Ісус вручив в руки апостолів. Вони були рибаками, так? Рибу витягували з дна моря. Море – це було образ гріхів, каже, ти втопиш наші гріхи в морі. А тут каже, ні, тепер будете ловити людей для мене, витягувати його з того світу грішного, так? І повертати їм дар спасіння життя вічного. І мережа, сіть єдина, Слово Боже. Більше фактично нема. Так, що плюс наше свідчення, так, плюс наш якийсь приклад, подвиг іде далі. Так. Але найперше це є Слово Ісуса Христа, воно здатно мати силу перемінити людину. Справді, ви відзначили те, наскільки евангелізація має бути основана на Божому Слові, але інколи люди зустріч з цим Божим Словом обмежують лише до проповіді, яку вони чують у неділю на літургії, або до Євангелія, яке вони чують в неділю, навіть не завжди слухаючи уважно апостол. Можливо, ви пригадаєте з власного досвіду, можливо, з власного життя, ті моменти свого життя, коли справді відчували, що Боже Слово в цей момент було промовлене саме до вас. Оцей приклад, що я перед тим розказував. Якщо вернутися ще з дитинства, пам'ятаю, мама мені, вона пішла до одного чоловіка, який був у Швеції, там ремонтував взуття, так? І вона хотіла поремонтувати взуття. Це десь був 86-й рік. І він тримав в руках верницю, постійно молився. І каже, ну, цікавість її спровокувала запитати, ну, а що це у вас таке є? Він каже, розкажу, коли пообіцяєш мені, пані Зиновія, що будете молитися верницю. І тут каже, ну, та цікавість мене перемогла, каже, ну, добре, каже, обіцяю, давайте. І він їй розказав, каже, о, так довго молитися. Нічого, буде благословення тебе, родини, сім'ї. І вона так сама молилася, відтак прийшла додому і нас, мені там було приблизно 10 років, ми вклякали і молилися верницю. Каже, три пальці докупи, так молитися, так руки складати, каже, а то тайна вечеря. Це є образ Ісуса Христа, який подарував нам життя вічне. До кінця того не розумів, але якось довіряв, бо це мама каже, так треба, ми разом це робили. Ні, що хтось тобі наказує, а разом стаємо і робимо, так? Разом хрестимося, молимося, і це потягає. Тобто це передання дару віри відбувається спільно, разом, в родині, сім'ї, це є база, так? Це є база. Тому на реколекціях, як я пережив оці керигматичні реколекції, що я вам розказав, цей досвід, наскільки мене перемінив, що я вирішив змінити також напрямок у своєму житті, вибрав богопосвячене життя. Але це було так особисто тільки для мене. І так другий раз пережив досвід керигми благовісті доброї новини в 2009 році на євангелізаційних реколекціях. Наскільки якось та Божа любов вилилася на мене, що я від того часу почав проповідувати. Місіонером, проповідником, 20-30 виїздів мав в рік. Я не знаю, як воно діється, воно тайна є. Але я розумію, що я десь піддався тому слову, яке я читав, мені свідчили, розказували, проповідували. Я зачитувався всі закладки, написав в Святому Письмі, підкреслював, це про Божу любов, це про гріх, це про спасіння, це навернення, Ісус Господь, спільнота, церква. Я просто тим жив. Я не знаю, звідки, як воно діє до кінця, напевно, до сих пір не знаю. Але знаю, що воно діє. Так, коли ти довіряєш тому слову, коли ти занурюєшся, воно діє, воно тебе перемінює, преображує. Ви згадали про свою маму, а це значить, що справді євангелізувати покликані, мабуть, не лише духовні особи. Хоча інколи такий стереотип або міф закрадається в голови наших вірних. Чи справді євангелізувати покликані лише єпископи, священики, диякони чи богопосвячені особи? Так, з першого тисячоліття ми можемо найбільше пригадати богопосвячених осіб, монахів, монахинь, які своїм таким подвигом євангелізували, проповідували. І так, друге тисячоліття в більшості це робили священники. Сьогодні, в третьому тисячолітті, Дух Святий так провадить церкву, що дуже багато мирян, мирянських спільнот починають відкривати це покликання до благовісті доброї новини. І так, Дух Святий провадить далі церквою. І, скажімо так, якщо силою хрещення, того, що ми хрещені, ми є одночасно і учнями, і місіонерами, то ми маємо покликання з самого факту хрещення в родині, в сім'ї, в колі друзів, знайомих євангелізувати. Тобто свідчити про що Бог робить
як діє особистому нашому житті, як ми переживаємо Бога, Божу любов, прощення, милосердя, це спасіння подароване, навіть, може, навіть якісь немочі, гріхи, як ми долаємо. Тому це наново відкриття, що того покликання всі хрещені. Але якщо ми хочемо це робити вже в імені церкви офіційно, то тут треба мандат. Так як отець посилає сина, син посилає апостолів, апостоли посилають священників, там діяконів. І тому цей мандат дає парафіяльна спільнота. Тому що суть йти евангелізувати, проголошувати добру новину, давати свідчення, є для того, щоб людина прийняла, увірувала і повернулася до парафіяльної спільноти, щоб жити далі в Христі з тими таїнствами. Це має вести до прийняття святих таїнств, особливо Євхаристії, так, до повноти християнського життя. І тому тільки спільнота, якась маленька навіть парафіяльна спільнота з парохом чи сутрудником, іде на євангелізацію. В межах там парафії окресленої, чи є якийсь інший мандат, скажімо, на єпархію, так. Тому до цього покликана парафіяльна спільнота. Тому треба це робити в спільноті. Ніхто не може собі сказати, я собі йду десь там євангелізувати. Вулична євангелізація, десь в місто, чи якусь іншу парафію. Це трохи такий сектантський, знаєте, підхід. У нас є, що це євангелізує тільки спільнота. Разом. Так? І відтак тих людей, яким ми благовістили, проголосили, засвідчили, якщо їхня свобідна воля приймає, вірить тому, довіряють, вони це пережили і хочуть, то вони мають увійти в ту парафіяльну спільноту. Проблема дуже часто є, що при парафії може не бути жодних парафіяльних спільнот. Або є тільки ті вже такі спільноти старші, класичні, які вже 30 років. І ці молоді особи, які приходять, вони стоять таким, знаєте, анонімними християнами в тій парафіяльній спільноті і не знають якось себе, де себе, не то, що подіти, як себе навіть поводити до кінця, не знають. Хто далі має їх супроводжувати у вірі, зростання у вірі, де вони мають то з ким святе письмо читати, так з ким свідчення поділитися, хто має їх впровадити. Тому дуже важливо є сьогодні для парафій, щоб в парафіях ті спільноти, вже які є, були відкриті прийняти тих осіб. Або взагалі ще краще, щоб нові парафіяльні спільноти створювалися, які будуть приймати тих новонавернених, євангелізованих осіб для супроводу у вірі. Така, не мов би, катехізація дорослих. Так? Там, де ті аніматори, ті міряни вміють читати це письмо, ділитися досвідом віри, свідчення дати, розказати, як вони день проживають свій, так, поділитися, як в родині, в сім'ї у них. Вони переживають різні моменти, так, може там треба буде підготовити лекцію Дівіна і інші особливі спосіб, щоб вони прийняли. І особливо зараз прекрасна нагода, багато переселенців на заході країни, чи навіть за кордоном в наших парафіях. Вони, може, взагалі ніколи і не чули проповіді Євангелія. Ще треба питання дивитися, чи вони хрещені, чи не хрещені. Це ще інша, правда, історія. Але Бог дає унікальну нагоду навіть в часі війни проголошувати Євангелія Ісуса Христа. Тому що коли апостоли почали, так само було. Римська імперія, все було напівпідпільно, виклики, війна, окупація, інші обставини. Нічим не були кращі обставини, ніж сьогодні. І здавалося, що це неможливо. Але тому, що неможливо, воно можливо. Тому що сила буде тоді не в нас, не в наших якісь здібностях, талантах, ресурсах, структурах. Сила буде в Євангелії Ісуса Христа, в Євангелії благодаті. Отут, щоб проявилася сила Божа. І тому це є реально можливо, тому що ми не покладаємося нічого не на себе. Ми є тільки тим інструментом, тим каналом, який Бог хотів послужитися. Часом є негідні, часом навіть грішні є, але Бог не хоче, щоб ми були перфекціоністами. Бог хоче, щоб ми були досконалими в любові. І в любові не людській, а в тій божественній Божій. А це трохи велика різниця є. Бо ми дуже часто, знаєте, дуже так категорично, ригористично оцінюємо навіть ту любов людську. А в божественній любові, що знаємо ті притчі, що лишає 99, йде за останнім грішником, так? Лишає і йде далі, щоб витягнути ту останню людину, яка десь там пропадає, заблудилася. Та, Ісус боровся навіть за Юду до кінця, але не вийшло з Юдою. Так? А з Петром вийшло. Я ж саме цікаве, що Петро, який переживав цю зраду, то зневірення, і цей Ісус його питає три рази, чи любиш ти мене, Петре? Чому? Питає. Що він мав досвід. Він мав досвід тільки зради, гріха, грішника, а тепер має досвід помилуваного, прощеного, вибаченого, подарованого спасіння даром. І тут Петро за пару тижнів приходить і має сміливість таку,
таку до тих євреїв, каже, то ви його вбили, каже. Для чого він це говорить? Щоб вони мали досвід гріха, грішності, а також каже, але Бог багатий милосердний, помилував, подарував спасіння. Це все був Божий план. І з любові Бог простив вам, щоб вони отримали досвід Божої любові. Як він же апостол проповідує вже не до євреїв, до поган, то каже, міняє, коригує трошки зміст, і каже, він видав себе за тебе і за мене, видав себе за нас на розп'яття. Бо полюбив нас до кінця і видав себе за мене, Галатів 2.20, так? Навіть коригує чуть-чуть зміст доброї новини. Знову ж таки, щоб людина отримала досвід. Ми бачимо, наскільки важливо сьогодні для людини мати особистий досвід. І люди хочуть, я книжки сам можу прочитати, а я хочу мати досвід. Як то мене Бог любить, прощає, піклується про мене. Мушу знання, навіть знати, що тебе Бог любить, воно ще не міняє. Досвід міняє. Я кажу, я хочу пережити той досвід. А як мені пережити той досвід? І особливо це гарно є в спільнотах, маленьких спільнотах, тому що Бог задумав спільноту для місії. Бог, Ісус, бачив, культивував, плекав стосунки, мережу стосунків робив, що спільнота ціла евангелізує. І також приймає тих людей, які приходять. Тому це діло справа спільноти, чи маленькі спільноти, і так цілої парафії, цілої церкви. Це місія покликати цілої церкви. Справді, ви згадали про те, що апостол Петро йшов до різних категорій людей, до різних верств населення для того, щоб їм донести добру новину. Згадали також про те, що сьогодні, в час війни, в який ми ведемо цю бесіду, перед нами відкривається величезне поле для євангелізації, одним з яких є переселенці. Хто ще сьогодні насправді потребує цієї євангелізації насамперед? Ну, крім неохрещених, крім переселенців, які здебільшого охрещені, але, напевне, рідко ходять до храму. Також наші вірні парафіяни, які щонеділі ходять до храму, щоб відновити, оновити цей дар віри. Так? Ну, дуже часто ми так, немовби, засипаємо, так, знаєте, така духовна анемзія, така, і ми, немовби, стаємо такі приспані, знаєте, і вже не бачимо поза себе нічого. І ми потребуємо такого зрушення, такого землетрусу. Так, а як я живу? Як я? Чи я часом не духовно не деградую, не помираю? Чи я дійсно переживаю то хрещення, дар хрещення, що маю ділитися досвідом віри? А ну, поглянемо, як моїй родині, сім'ї, діти, батько, чоловік, друзі, дружина. Наприклад, чи наші люди в неділю мають духовну трапезу, спільно разом, хоча б, бодай раз в тиждень, можна мати в сім'ї спільну трапезу, навіть за трапезою обговорити, а що нині в церкві ви чули? Які Євангелія були? Яке тебе Слово Боже доторкнуло з Євангелія, чи з апостола, чи з проповіді? Як ти це пережив? Як це то Слово тебе має коригувати, вести цілий тиждень? Це теж належить до духовності, навіть і трапеза, чи спільна молитва там, мати з діточками бере і як не навчить спільної молитви, не буде практикувати. Все, діти це не візьмуть. Бо бачать, мама говорить одне чи тато, а робить друге. Все, діти зразу то фіксують, і що то можна подвійні такі стандарти мати. І тому це є дуже важливо давати в родині, в сім'ї свідчення. Також ми з вами сказали про те, що справді до діла євангелізації мали би долучатися усі. Уся спільнота, церковна спільнота, уся церква, кожен християнин і в силу власного хрещення є покликаний нести цю добру новину. Яким чином от сьогодні людям, які би хотіли справді долучитися до цього діла євангелізації, отак покроково розпочати цей процес? Ну, найперше, в колі родини, сім'ї. Давайте будете в колі родини, сім'ї спільно провадити хоча б короткі молитви, там, чи вечірні молитви, наприклад, так. Раз в тиждень, як я говорю, давайте спільно цю трапезу і проговоримо просто, що це, як це відлуння, ехо того Божого Слова було в неділю в нашому особистому житті. Якщо, наприклад, ми можемо в спільнотах, яких є при храмі, попросити священника, щоб дав благословення створити якусь невеличку спільноту, так, щоб ми могли спільно разом, наприклад, брати Слово Боже, лекцію двійно провадити, чи біблійний гурток, чи якийсь молитовний гурток. Наприклад, хтось любить молитися, має дар молитви. Є такі люди, які моляться 2 години, як для них це як 2 хвилини. Попросити благословення священника створити таку молитовну групу,
Хай це буде пара осіб, де Ісус каже, де двоє-троє достатньо. Які будуть молитися в намірені за тих, хто проповідує Євангелія. Намірені за тих, хто сьогодні є місіонери, за тих священників, богопосвячених осіб, за єпископів, за мирян, мирянські спільноти, взагалі за це діло евангелізації. Вони долучаються тим, що вони там двоє-троє зібралися, творять спільноту і моляться в тому наміренні за поширення Євангелія Ісуса Христа в парафії, в родині, в сім'ї, в цілій церкві. І це велике покликання вже молитися, бо хтось проповідує і потребує тої Божої помочі зверху, так? Щоб це слово було в силі Божій проповідувалося. А так є молитовна група, яка за нього молиться. Це буде дуже почесно і гарно. І ці люди також будуть мати в Бога заслугу, щоб вони молилися за тих, хто проповідують. Один мені розказував приклад такий. Священники йшли читати екзорцизм, і злий дух не виходив з тої особи. Тут прийшла одна бабця з вербочкою, сіла в кутику там в церкві, при творі практично, і почала молитися. Свої молитви, там вербицю, там інше, і все. Каже, злий, о, я не витримую цієї молитви, цієї жінки, і вийшу. То бачимо, що наскільки люди можуть мати дар великої молитви, що вони можуть допомагати нам в тому ділі проголошення доброї новини. І ми можемо евангелізувати також через діла милосердя. Взагалі тут це добра новина спасіння, вона в нас, ми її переживаємо особливо в літургії, коли досвідчуємо, переживаємо цю Божу любов, що Ісус зробив для нас, пожертвував, поуфірував своє життя, і ми його приймаємо, споживаємо під видами хліба і вина, або в служінні ближнього. Служінні ближнього, коли допомагаємо ближньому, тут переходить Божа любов через один спосіб або другий – та грання церкви. Всі збиралися вечором на літургію, і так були ті агапи вечора любові, де вони споживали трапезу, ділилися, хто мав яку потребу, хто був бідний, голодний. І ці питання не залишають байдужими інших. Якщо інші бачать, що вони доторкаються до невидимого, якогось невидиме таїнство Божої любові в тій особі, і все для них це є виклик, вони не можуть далі спокійно так собі далі жити. Це заставляє їх задуматися. А може, я б теж хотів мати такий досвід, як ця людина. А ну, щось. І тоді задають вже правильні питання. І тоді людина може засвідчити. Так. Ми не можемо просто ходити, знаєте, по-сектантськи нав'язуватися. О, там письмо, зараз прочитаю, цитату. Людина має мати трохи сама бажання. Так? Це як Євангеліє про Филипа. Дух Божий каже, слухай, іди, в зеніті сонце на ту вулицю, посту нікого немає. Іди, там маєш місію. І нікого не було. І він пішов. І тут ми читаємо там Діяння, 8 глава. Там їхав якийсь там з царського двору євнух, який там мав місію, ну, читав пророцтва Ісаї. І він пристав Филип до нього. Ці каже, ти можеш мені пояснити? Кажу, я не розумію, він пояснив. Благовістив Ісуса Христа. Благовістив особу Ісуса Христа. І ти каже, добре, а що мені заважає охреститися? Якщо віруєш, охрестив. Все, він його охрестив. Це було щось неймовірне. По-перше, що Филип діякон. По-друге, піддався дії Духа Божого, пішов на ту вулицю, нікого не було взагалі. По-третє, не єврей. По-четверте, взагалі євнух. Неплідний, що взагалі було заборонено. Взагалі ця людина вважалася нездатна ні до чого. Які границі Слово Боже подолало, і Дух Святий як попровадив Филипа. І далі все, Дух Божий повів Филипа в іншому напрямку. Він не присвоював собі того новонаверненого охрещеного. Він не затягав його в свою групу, спільноту, онлайн, там, школу, якісь там не ставав гуру для нього. Він дав свободу йому. Він має знайти свою парафіальну спільноту, до якої прилучитися. Так. Бог дає свободу, не поневолює, не бере людину, не прив'язує до себе. Тому, щоб не було спокуса в тих спільнотах прив'язати ту особу до себе. Ні, до Ісуса Христа. В жодному випадку не накидати якісь там свої там критерії, там, що ні, ти мусиш тільки до нашої спільноти належати, бо ми тобі перші благовістили, євангелізували, ти в нас пережив в нашій спільноті. Дати людині собі одну волю.
Бог і любов, і є свобода, дає вибір людині. Бог ризикує, що людина може відійти, зрихтися його, бути зрадником. Так, Бог заризикував з нами. З Адамом і Євою від початку. Але бачимо, Ісус Христос потім прийшов. Потім Дух Святий приходить. Провадить далі церкву. Бог з тих своїх принципів не відрікається. От диявол вривається насильно, знаєте, виламлює, прив'язує нас до гріхів наших, нагадує нам. А Ісус Христос є той адвокат, який заступається за нас. І тому це методологія Филипа, гарний приклад для спільнот, що вони не вважали тих людей, які в спільноті, своєю власністю. Ми звернувся є слугами Євангелія. Часами деколи такими негідними. Але Бог чи вирішив через нас послужитися. Ви згадали один важливий аспект, який полягає в тому, що людина, яка слухає добру новину, перед тим має певні екзистенційні питання. Ми ведемо цю бесіду в час війни, і очевидно, що в людей виникає дуже і дуже багато запитань. І інколи насправді нам є важко знайти на них відповіді. І саме це інколи стає на перешкоді людям євангелізувати, говорити про Божу любов. До прикладу, коли ми говоримо про невинні смерті, коли ми говоримо про вбивство дітей, коли ми говоримо про те, чому взагалі з нами сталася ця війна. Ці питання, мабуть, можливо, колись ми отримаємо на них відповідь, але на даний час часто не можемо її знайти. Яким чином не боятися в таких моментах свідчити Ісуса Христа і як це робити? Чи завжди ми покликані шукати відповідь на ту чи іншу ситуацію в нашому житті? Ми знаємо, що Бог не хотів смерті від початку. Смерть увійшла в життя людини через заздрість диявола. Він спокусив Адама і Єву. Від того падіння прародичів, ми кажемо, переворотного гріха, Адам і Єва втратили нетлінність. Їхнє тіло стало тлінне, податливе старінню, хворобам смерті. Смерть вийшла разом з гріхом. Як пише Слово Боже, заплатою за гріх є смерть. Бог казав, не їж, бо напевно помреш. Так фізично в наше біологічне життя входить смерть через гріх Адама і Єва. І тому не можемо приписувати смерть Богу. Бог не бажає навіть смерти грішника. Не бажає. Це, якщо ми будемо читати Слово Боже, нам це являє, об'являє. Заздрість людини, свобідна воля людини. Так, що людина хоче щось забрати, загарбати, так, має ту податлива є інструмента в руках диявола. Часами так воно є. Але Бог, від початку бачимо, коли йшло переслідування перших учнів, апостолів, коли каменували Степана. З моментом вбивства Степана поширюється Євангеліє, іде благовість на цілий світ. Переслідують в Єрусалимі, вбивають, мучать, катують їх. Вони розходяться по цілому світі. Як пише Стівці, кров перших мучеників є насінням для поширення далі віри в Ісуса Христа. І тому здається, що неможливо в часі війни це робити. Виявляється, що можливо. Іменно ти в часі війни. Я собі уявляю, колись наш календар буде прописаний тими мучениками, героями, які з любові до Бога, до власного народу, батьківщини віддали своє життя, чи ризикують своїм життям. Це ті герої віри, і думаю, багато з них стануть мучениками, так, які сьогодні моляться так, що з неба моляться за нас. І тому можливо її евангелізувати, навіть коли переслідують, коли мучать за віру. Задаємо підпілля часи. Задаємо часи підпілля, як наші переживали підпілля. На Сибіри вивозили їх, мучили. Чому на початку 90-х був такий підйом великий? Тому що ті приїхали і розказали. Нас бивали, катували, мучили в Сибірах, в підпіллях, КГБ переслідувало, поліція. Але з Божою помічю ми вистояли, ми вийшли. Не всі. Деякі отримали вінець мучеництва. Не всі мають дар мучеництва. Але, каже, ми перейшли. І вони служили по хатах, потім по вулицях. Церква був підйом, тому що вони свідчили, давали свідоцтво. І люди їм вірили. Реально, значить, це реально правда. Були свідки, так, ми це потверджуємо, посвідчуємо. Вони так проводили, так геройсько проводили своє служіння, життя, бо і Бог був з ними. І сьогодні, напевно, так само настає час.
Це нагода дати свідчення, що навіть в такий час ми продовжуємо вірити, ми продовжуємо служити літургію щодень. Ми продовжуємо допомагати тим бідним, знедоленим, гонимим. Ми продовжуємо залишати свій народ на своєму місці. Це є можливо. Навіть нема таких часів, коли неможливо не свідчити, не любити, не вірити, не триматися так. І не всім, скажімо так, має той дар віддати своє життя за Ісуса Христа в одному моменті. Це такий особливий дар Божий. Дивіться, можна далі подумати, що ми ніколи не знали, як дійти до багатьох людей. Сьогодні, дивіться, через війну вони всі в нас є. На заході України, в наших парафіях, громадах. А як нам дійти до них? Як нам благовістити сьогодні особу Ісуса Христа, щоб вони увірували і спаслися, мали життя вічне? Нам, священникам, катехитам, мирянським спільнотам, через особисті якісь знайомства, дружби, через навіть просту допомогу. Служіння, соціальне служіння ближнім, допомогу, чим маємо, їжею, там, гуманітарною допомогою, прийняттям, скеруванням, лікарствами. Чи так само ті люди, які виїхали за кордон, там при наших парафіях чи при інших парафіях, є прекрасна нагода їм послужити. Ну і мені видається, що це насправді і є для нас таким своєрідним ключовим моментом, те, про що ви говорили. Це потрясіння для нашої віри, тому що саме зараз, в теперішньому моменті, ми відчуваємо і здатні відчути, наскільки готові жертвувати заради інших людей, наскільки готові йти допомагати їм, наскільки готові свідчити своїм життям, як власну людяність, так і християнство. Наприкінці ще одне запитання, важливе таке запитання, яке полягає в тому, що доволі часто люди, які розпочинають євангелізувати, хочуть відразу швидких результатів, особливо в теперішньому часі, коли багато речей спрощується, багато речей пришвидшується, і тому люди хочуть відразу щось бачити. Інша небезпека полягає в тому, що ми інколи євангелізацію замінюємо різними шоу або якимись певними сенсаціями. Ми хочемо, щоб вона виглядала ефектно, яскраво і так далі. Чи справді це є важливим у процесі євангелізації, в ділі євангелізації? І чи варто очікувати швидких результатів, коли ми євангелізуємо? Ну, та спокуса є зразу мати результат. Але Бог не питає результат. Бог питає за процес. Наскільки ми залучені, наскільки ми заангажовані, наскільки ми взялися до праці, наскільки ми ті таланти, можливості, ресурси задіємо, використовуємо. Пам'ятаєш притчу про кукіль? Чекай, лише. Лише хай росте одне і друге. Прийдуть жнива, зберуть кукіль окремо та пшеницю окремо, каже. Тому, щоб ми не виполювали часом з такою ревністю, радикальністю і не повирвали добрі зерна. Тому результат не залежить від нас. Може, один сіє, другий жне. Як Бог дасть, ну буде результат. 30, 40, 60. Не дасть. Значить, покличе нас до чогось іншого, інші будуть пожинати результат. Ми не відповідальні за результат і не будемо суджені Богом за результат, а за процес, чи ми бралися до праці, до того покликання, місії, служіння. Ось. А за якісь шоу, які хочуть робити, ну, скажімо так, якщо на довгострокову перспективу, це так, як полова, як солома швидко згоряє. Головне, що чи дійсно там є проповідь Євангелія. Головне, чи там проповідують добру новину Ісуса Христа. Оце є основне. Чи там Слово Боже читають, роздумують. Чи це безкорисливо робиться. Це чи то є, бо Бог спас нас безкорисливо, скажімо, безкоштовно. Тому дар спасіння є безкорисливий дар любові Бога. Тому на спасіння не можна купити, заробити, заслужити. Його можна прийняти або не прийняти. Вірою. І потім, відтак, як відповідь, ми починаємо практикувати діла віри. Це, що віра до нас до чогось також і зобов'язує, це вже як другий тайм, так? І то з любові ми робимо. Ми знаємо потім, а, то ще є дві заповіді любові, а ще є 10 заповідей, а ще є інші певні наші обов'язки, так? Це вже як відповідь на то подароване спасіння, яке Ісус Христос з безкорисною любові нам подарував, так? Ось. Це є основне. А що там якісь були певні елементи до того, це вже другорядна річ.
Звичайно, якісь є інтерактивні методи, якісь є цікаві виїзди, десь може там є, якщо це є поза межами храму, десь якісь інструменти, якісь концерти, можуть бути якісь люди мистецтва задіяні. Ну, звичайно, це може підсилювати основне. Але якщо там немає основи, це все такі фейерверки. Якщо там це тільки, наприклад, за якихось корисливих мотивів, зібрати там гроші або там людей зібрати, закрити в якусь таку групу напівсектантську. Ну, кажуть, це вони вже тут отримують нагороду. Кажуть, вони вже тут отримують нагороду і потім будуть відповідати. Та, відповідати перед Богом, перед церквою. Та, єпископи мають чувати, бо вони є перші евангелізатори і єпископи, які мають чувати в своїй єпархії над народом Божим, над тими всіми справами євангелізаційними, як це відбувається, ці процеси в парафії, спільноти, рухи, школи, священники, посвячені особи. Єпископ буде нести першу відповідальність, тому його важлива місія – чувати, розпізнавати, давати благословення, чи затримувати, чи ставити певні критерії, давати певну оцінку, подбати про формацію тих шкіл спільнот, щоб були в єпархії чи митрополії певні формаційні курси, які би навчали, давали, відкривали еклезіологію церкви, нашої так само традиції, нашої спадщини, яку ми маємо. Так. Тому це важлива місія духовенства і єпископів. Так би сказав коротко на це питання. Цілковито тема цьогорічного синоду звучить, як бути благовісниками надії, євангелізація у контексті війни. Сьогодні справді в час цієї війни ми чуємо багато нарікань, ми чуємо багато фейкових новин, ми читаємо багато повідомлень про руйнування, смерті. Яким чином церква і кожен із нас особисто може стати оцим благовісником надії? Яким чином наші глядачі можуть долучитися до діла євангелізації своїм життям, своїм словом, своїм прикладом? Коли на ізраїльський народ напав на чужі народи, там один такий епізод в Старому Завіті, то Арон молився, Мойсей молився, а Хур і Арон підтримували його руки, щоб не зайшло сонце. Як заходило сонце, це був день вже суботній, вони мали, не можуть боротися, скласти зброю, їх би всіх вбили просто. І поки вони підтримували руки, молився, сонце не заходило. І Бог дарував їм перемогу. Тому ми є тими руками сьогодні тих наших захисників, військових наших, які боронять нашу країну від агресора. Тому хто може, той молиться. Хто може, той чуває молитві навіть годинами чи ночами має. Хто може, проповідує. Хто може, волонтерить, служить ближнім, в тому числі і особливо військовим, особливо, які приїхали родини військові, покалічені, пропали безвісти, якісь духовні, емоційні переживання, так, якісь синдроми ПТСР можуть мати. Хто чим може, тим допомагає, щоб головне зберегти душу і серце народу, щоб народ не втратив надію, не впав без надію, не звирудніло серце народу. Тому важлива місія духовенства всього нас, щоб ми всіх нас, щоб ми зберегли серце народу, генофон нації зберегли, щоб було здорове, принаймні ядро було здорове суспільство. То і також молимося за тих, хто на передовій, тих, хто сьогодні захищає, хто сьогодні ризикує реальним життям. Ми молимося, щоб вони максимально були збережені, щоб Бог їх милував, максимально зберіг. Ми не можемо втручатися в життя і смерть, це не наша, наша місія взагалі. Але ми маємо право просити Бога зберегти. Ми маємо право пришвидшити завершення війни. Ми маємо право вимолити, виривати в Бога з рук як диявола, який хоче занапастити душі, так само і з рук ворога, який нападає на нас, щоб було вже це припинено і завершено. І тому нашим добрим ділом, молитвою, постом, свідченням, прикладом, тою мобілізацією суспільства, людських сердець, переміною, робити свої якісь постанови, висновки, що ще ми не зробили, переосмислити це все. І так є чудо Боже, що ми вистояли і стоїмо. Блаженніший наш каже, що Україна стоїть, молиться, бореться. Це вже є чудо Боже. Це вже є втручання Бога, що Бог по нашій стороні. Але чомусь Бог ще не завершує
не втручається, як в Старому Завіті. Бог ту саму силу має. В один момент втрутитися і завершити війну. Але видно, що Бог не спішить. Ми не знаємо, чому. Може, ми ще якісь висновки маємо зробити. Як родина, сім'я, спільнота, парафія, єпархія, як місто, суспільство, як оце єдність народу, як ті боротьба з тими нашими такими немочами особистісними, немочами суспільства, які в суспільстві в нас є, в державі, в владі. Маємо багато робити висновків ще, напевно. Маємо ще набагато-багато попрацювати. Так, але в будь-якому випадку духовенство залишається завжди своїм народом, як богопосвячені особи. Так? Ми підтримуємо, молимося, працюємо, служимо. І все, що від нас залежить, ми маємо бути готові засвідчити. Це як наші священники два, які нещодавно повернулися з полону. Я собі уявляю, що вони пережили там майже 2 роки. Яке свідоцтво, свідчення вони дали. Так. І наприкінці, можливо, маєте кілька слів, щоб звернутися до наших глядачів, для того, щоб заохотити їх до цього діла євангелізації. Напевно, би заохотив всіх наших вірних, щоб вони вдома продовжили передавати дар віри. Через свідчення, приклад, спільно разом молимося, спільно разом роздумуємо над недільним Євангелієм, спільно разом маємо ту трапезу недільну, передаємо цінності, вартості. То, що школа не навчить, ніхто не навчить. Вартості, цінності Євангелія Ісуса Христа. Так, щоб та Божа, божественна любов якось переливалася від нас, чоловік, жінка, діти, там потім друзі, знайомі. Це вже є велике, це вже є багато. Якщо ще маємо час, можливість і таланти до спільноти, вступити в якусь спільноту парафіяльну, яка вже існує, або якусь нову заснувати, попросити благословення пароха на створення навіть нової спільноти, які одні будуть молитися за тих, хто проповідує Євангелія, а другі будуть приймати тих, хто буде навертатися, хто буде приходити, щоб вони не чулися самотніми, далекими, анонімними, чужими людьми, які не, щоб не розчинилися в тій великій спільноті анонімні, які нікого не знають, щоб дати їм то прийняття, цей супровід, дати їм ту можливість хоча б якийсь короткий чи довший час мати друзів, знайомих. Так, як перші християни творили таку спільноту, де ділилися всім, чим мали. Ну і далі. Далі своїм таким християнським свідченням давати приклад, щоб та Божа любов перетікала, переливалася на нас, на інших. Щоб інші, які до нас бачать, зустрічаються, доторкалися до невидимого Бога. До невидимої Божої любові, яка через нас виявляється. Ти зустрінеш людину, яка є світла, яка від неї щось променює, і ти хочеш з нею бути, говорити, спілкуватися, сам не знаєш чому, але в неї щось таке, якесь таке є, ти не можеш до кінця пояснити. Так? Це божественна любов, певним чином, вона витікає, переливається, світиться від них. І бажаю, так, щоб так Дух Святий діяв, впровадив вас, щоб ви такими були. Так? І щоб ми плекали ту мережу світла, того Божого світла, самим бути тим світлом, і тоді темрява сама відступить. Хай Бог всіх вас благословить, дасть всім дарів Духа Святого, для того сповнення, того місії, бути людиною, бути християнином і передавати дар віри і свідчити про дію Господа сьогодні в нашому житті. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина Духа Святого зідна всіх вас, перебуває з вами сьогодні і повсюдні життя нашого. Амінь. Щиро дякуємо, Владико, за це змістовне інтерв'ю, за відповіді на запитання про те, чим є катехізація, євангелізація, що означає доносити добру новину сьогодні. Дякуємо і вам, дорогі наші глядачі, за те, що були з нами. Також заохочуємо вас ділитися історіями про те, як ви відчували у своєму житті Божу любов впродовж усього свого життя, а особливо сьогодні, коли справді, як сказав Владика, Господь є по нашій стороні і продовжує виявляти свою любов до кожного із нас. Адже Він нас любить, адже наше ім'я записане у Нього на долоні. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!